4-го по перший поверх. У Харкові обвалилася стіна офісного приміщення. Чи є постраждалі та чому обрушилась будівля? Міжнародна пастка. Режисера Євгена Лавренчука заарештували в Італії через нібито злочини в Росії. У чому його звинувачують та які шанси в дипломатів витягти українця за ґрат? Пожиттєва. У Японії розробляють вакцину із довічним імунітетом від ковіду, а Франція дедалі суворіше обмежує невакцинованих. Як світ йде на випередки із штамами? Атака на Трампів. 45-го президента Америки та його дітей викликали на допит. Що цікавить прокурорів та як захищається родина? Нікому не потрібні. Куди можна приносити новорічні ялинки після свят і що чекає на гори підприємців, які кинули непродані дерева просто серед вулиць? України та світу дізнаєтесь в подробицях у студії Катерина Лисенко. Вітаю. Масштабний вал у центрі Харкова рухнули одразу 4 поверхи офісної будівлі. Цей момент зафільмували камери спостереження. Кадри справді вражають. Людей там не було, тож ніхто не постраждав, повідомляють у поліції. І додають, що будівлю готували до знесення. Водночас у мерії кажуть, що обвал міг статися через сусіднє будівництво. А от чи законне воно, тепер перевірятимуть чиновника та поліція. Будівля, у якій розташовувались офісні приміщення, готувалася під знесення та не використовувалась. Внаслідок події постраждалих осіб немає. Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Санкція статті передбачає до 5 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. 2 місяці у СІЗО. У Рівному суд обрав запобіжний захід водієві, який напередодні на шаленій швидкості збив на смерть військового. Шофер був п'яним, з місця аварії втік, ще й влаштував перегони з патрульними. Як пояснював у суді свою нетверезу їзду, дивіться у сюжеті. Жалкую дуже сильно про те, що трапилося. На лаві підсудних Роман Головин. У ніч проти 2 січня в центрі Рівного на власній іномарці він збив пішохода, втік з місця ДТП та влаштував перегони з поліцією. А коли патрульні його наздогнали, поводився агресивно і розмахував посвідченням помічника екс-депутата. Недійсним, до того ж, був на підпитку. Наразі особа не публічна і жодного відношення до політики немає. Алкотестер показав 2,10 проміли. Доки затримували втікача, у лікарні помер збитий ним пішохід. Військовослужбовець Артем чому сів нетверезим за кермо, чому не зупинився після зіткнення, підозрюваний так і не зміг пояснити в суді. Запевняє, майже нічого про фатальний вечір не пам'ятає. Пояснити не можу, бо був шоковий стан, хотів би просто попросити вибачення зі сторони потерпілого, допомагав би, там, не шкодував би, якими би. Що вони мене почують. Та родичів загиблого у судовій залі немає, бо саме сьогодні Артема поховали. Прокуратура і слідчі у суді одностайні. Ймовірного винуватця ДТП треба взяти під варту без альтернативи. Просимо суд при визначенні запобіжного заходу не обирати такого заходу як заставу, зроблено того, що внаслідок вчинення кримінального правопорушення настала смерть потерпілого. Адвокат переконує його підзахисний, усвідомив, що накоїв і шкодує про вчинене. Я би просив не брати міру покарання, яка з позбавлення волі, а брати запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Та суд стає на бік обвинувачення. Запобіжний захід – тримання під вартою на строк 60 днів без права внесення застави. Утримувати Головина в державній установі Рівненський слідчий ізолятор. Романа Головина заарештували просто в залі суду і вивели в кайданках. За смертельну ДТП на підпитку йому загрожує до 10 років ув'язнення. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівне. Летів транзитом через Італію і опинився за ґратами. Суд Неаполя обрав запобіжний захід Євгену Лавренчуку. Українського режисера затримали за запитом в Росії. Там хочуть його екстрадиції за начебто фінансові махінації. Однак родичі затриманого стверджують, що це політичне переслідування. Наші дипломати зараз докладають максимум зусиль, аби визволити українця. Вони взяли справу на особистий контроль. Що відомо про деталі, Василь Богайчук зібрав останні новини.
Режисера Євгена Лавренчука в італійському Неаполі затримали ще 3 тижні тому. Та повідомили про це лише напередодні, після того, як родина дозволила публічний розголос справи. Віталій Лавренчук був транзитом, летів із Ізраїлю до Львова, і про це він сам написав у Фейсбуці та додав до допису фото квитка «Тель-Авів-Неаполь». А по прильоту режисера затримала італійська поліція. Все, на жаль, правда. Цей сюр триває вже 2 тижні. Виявляйте активність, висловлюйте свою думку. Це зараз дуже важливо для того, щоб вплинути на ситуацію і повернути нам всім Женю. Підставою для затримання Євгена Лавренчука став запит від Росії. Там, начебто, кілька років тому режисер скоїв фінансовий злочин. У російських новинах про це жодної згадки. Немає інформації на сайтах тамтешньої поліції. Друзі режисера вважають справу політично вмотивованою. Розуміючи політичну ситуацію між Україною та Росією та можливі наслідки даної справи, враховуючи, що Євген Лавренчук підтримував Україну, навіть працюючи в Росії, і покинув Росію з політичних причин, коли почалася війна. Кримінальна справа проти нього сфабрикована, схожа на політичне переслідування. На затримання режисера відреагували в українському МЗС. У слідчому ізоляторі Лавренчука відвідав консул. Також надали йому адвоката, але жодних деталей справи у відомстві не розголошують. Консули підтримують зв'язок з адміністрацією пенітенціарного закладу та рідними і тримають справу на особливому контролі. Євген Лавренчук – заслужений артист України. Останнім часом на батьківщині викладав акторську майстерність. А перед затриманням Віталій влаштувався на роботу в ізраїльську оперу педагогом і летів до України на свята. Василь Богайчик, Сергій Коваль, подробиці телеканал «Інтер». На Донбасі сьогодні голова європейської дипломатії Жозеп Борель. Політик там вперше. Він побуває на лінії розмежування з тимчасово окупованими регіонами. Під час поїздки Бореля супроводжує міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Після Донбасу Борель приїде до Києва. У столиці заплановані зустрічі з владою. Говоритимуть про безпеку. Про безпеку на українському кордоні говоритимуть і в НАТО. Альянс скликає на 7 січня позачергове засідання. Особисто порушити українське питання планує і новий канцлер Німеччини Олаф Шольц. Політик, за даними ЗМІ, вже домовляється про зустріч із Путіним. І ці переговори можуть відбутися до кінця січня. Де їх проводитимуть, про що конкретно говоритимуть лідери, Тетяна Логунова все розкаже. Олаф Шольц хоче зустрічі з Володимиром Путіним якомога скоріше, до кінця січня. Де відбудуться переговори, наразі невідомо, але їх уже готують. Таку інформацію оприлюднив німецький таблоїд «Більд» з посиланням на анонімні джерела у відомстві канцлера. За даними журналістів, Шольц говоритиме з Путіним про Україну, газ та майбутнє нормандського формату. А ще прагне нового старту у відносинах між Берліном та Москвою. Інформацію видання про підготовку переговорів у відомстві канцлера поки що не підтвердили, утім і не спростували. Коментар речника федерального уряду був таким: про дату, час і місце ймовірної зустрічі повідомлять завчасно. У будь-якому разі простими ці переговори точно не будуть. На посаді канцлера Шольц менше ніж місяць, а вже зробив низку різких заяв на адресу Кремля. Він критикував Росію за стягування військ до українського кордону, погрожував санкціями в разі ескалації і заявляв про необхідність негайно відновити роботу нормандського формату. Про українські кордони канцлер згадав навіть у своєму першому новорічному привітанні. Наша мета – суверенна та сильна Європа. Європа спільних цінностей, якими є мир, верховенство права та демократія. Щодо України, то нині ми зіштовхуємося з новими викликами. Непорушність кордонів є цінністю, яка не підлягає обговоренню. А от щодо нормандських переговорів, то вони вже підтверджені на рівні радників. Цього тижня зустрінуться представники Німеччини, Франції та Росії. А потім проведуть перемови з українським візаві, керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком. Де відбудуться ці зустрічі, поки що невідомо. Цього тижня точну дату ми повідомимо пізніше. Запланована розмова радників канцлера Німеччини та президента Франції з російськими візаві. Незалежно від цих переговорів, німецькі і французькі колеги цього ж тижня зустрінуться з українським партнером. Українською темою займається не лише Офіс канцлера і Міністерство закордонних справ. Завтра головна дипломатка Німеччини Анна-Лена Бербок вилетить до США. Вона планує зустрітися з Ентоні Блінкеном та обговорити з ним ситуацію на російсько-українському кордоні. Тетяна Логунова, Вячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер».
На фронті сьогодні спокійно. Противник не порушував режиму тиші, звітують у штабі ООС. Тож поки відносне затишчя, військові допомагають місцевим відновлювати зруйновані будинки. І не тільки через ворожі обстріли, як у прифронтовій Авдіївці. Там родина з немовлям залишилася без даху над головою після пожежі. Вогонь спалахнув через перепади напруги. Чи допоможе держава постраждалим і де люди мешкають зараз? Ігор Левонок розкаже. Я стояла в тонкой кофте, в которой я дома ходила, в тонких штанах и в обычных носках. И мои ноги просто прилипли к снегу. Вот я просто помню этот момент, и меня не волновало, что я могу замерзнуть, заболеть. Пані Влада каже, боронь Боже, пережити таке комусь. Жінка мешкає у прифронтовій Авдіївці. За роки війни в її оселю кілька разів прилітали смертоносні причандали. Від них убереглися, та інше лихо спіткало родину. За тиждень до Нового року хата Влади згоріла, і жінка з 4-місячним дитям опинилася на вулиці. Вызвала МЧС, мне сказали, ждите, машина на Ласточкино, она скоро приедет. Машина приехала спустя, ну, минут 20, наверное, вот плюс-минус, сколько могла голова моего мащи посчитать. Приехала, недостаточно было воды, они начали тушить, оно погнало дальше полностью по всей крыше вот этому участку. Уехали дозаправляться, то есть вот эти 30 минут. Пожежники встановили, будинок зайнявся внаслідок короткого замикання. Батько Влади, пан Олег, каже, перепади напруги в електромережі тут звичайне явище. 117, я замечал, 270 было, 280, вот так вот. Она все схватилась так быстро, быстро, быстро. Ну я же забежал, начал доставать, у нас 4-месячный внук, дочка и жена, вот мы живем. Сусіди та небайдужі люди поділилися теплими речами. Друзі тимчасово пустили пожити родину із немовлям до себе. Військово-цивільна адміністрація виділила допомогу. Администрация сказала, что в таких случаях выделяют около 2-3 тысяч гривен на решение данной проблемы. Мне выделили 5 тысяч гривен, которые уже пришли. То есть это не просто подарок, это вот действительно оно уже пришло. На этом данная помощь города окончена. Мне сказали, что это не тот масштаб трагедии, который они решают. Если бы это случилось в связи с конфликтом, война... Звісно ж, цих коштів на відбудову житла не вистачить. Батьки Влади не мають роботи. Сама жінка у декреті, чоловік від неї пішов. Та Влада навіть у такій скруті не опускає руки. Вірить, цю біду здолає із допомогою небайдужих людей. За період війни були прильоти. Не в дом, я не буду гнівити Бога, а по пристройкам. Ніколи нічого не просила, не вміла просити, ні взагалі, ну... А сейчас такая ситуация, когда своими силами это сделать невозможно. Быть может, если был бы муж, это все было бы быстрее. З Донецької області Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Військовий облік жінок може стати добровільним. Принаймні, не таке пропускають народні депутати. Вони зареєстрували два нові законопроєкти, де вказали, що обов'язковим облік в армії буде лише для медиків, для решти жінок за власним бажанням. Нинішню ж ініціативу влади опозиція називає необдуманою і закликає скасувати наказ Міноборони. Мужчин выгнали за границу на работу, потому что здесь нет рабочих мест, так давайте женщин заберем в армию. Ну что это вообще абсолютно дикая, непонятная инициатива. Естественно, мы будем поддерживать ее отмену. Сейчас уже, я знаю, в парламенте есть подобные инициативы, чтобы отменить это. Конечно, мы поддержим, но на самом деле, сама мысль о том, чтобы это сделать, это уже свидетельствует о том, что люди, которые это придумали, они неадекватны. Катастрофа літака МАО. Суд у Канаді зобов'язав Іран виплатити 85 мільйонів доларів родичам 6 жертв. Це перше судове рішення про компенсацію, але поки що невідомо, як саме будуть стягувати гроші з Ірану. Можливо, блокуватимуть нафтові танкери за кордоном. Нагадаю, катастрофа сталася 2 роки тому. На борту з Тегерану летіли 176 пасажирів із 7 країн світу, зокрема і України. Ніхто не вижив. Іран визнав, що лайнер збили ракетою. Однак країна і досі не можуть змусити Іран виплатити компенсації сім'ям загиблих. Газові протести в Казахстані. Третій день в країні масштабні акції через високі ціни на паливо. Доходить до сутичок, навіть стрілянина. Наймасовіший мітинг на заході країни в місті Актау. Там зібралися тисячі людей. У центрі розгорнули намети. Поліція намагається силоміць розігнати протест. Влада ж закликає утриматися від насильства. І вже, за офіційною інформацією місцевих ЗМІ, чиновники пообіцяли переглянути ціну на газ. Зачем человека выращивать? Видите, как? Видите? В Конституции красиво. Мен журналист, мы с Македонией сорвать.
Мен журналист жумусума кедерге салса бектер 3 гривен алат. Бустер для 60+. В Україні дозволили робити третю дозу вакцини. Щоправда, отримати її можуть лише люди старші за 60. І не раніше, ніж через 6 місяців після другої вакцинації. Щеплюватимуть охочих Pfizer-ом, незалежно від препарату, який вводили до цього. Головна мета третього уколу – подовження дії ковід-сертифікатів. Раніше бустерну дозу дозволили отримати медикам. За даними МОЗ, нею щепили майже 6 тисяч людей. А в Японії вже втомилися від постійних антиковідних уколів і розробили вакцину, яка дає пожиттєвий імунітет. На ринку препарат може з'явитися вже за 2 роки. Зараз тривають клінічні дослідження. А Франція тим часом хоче щепити наявними ліками якомога більшу кількість людей, а тому посилює правила для невакцинованих. До яких обмежень готуватися тим, хто не зробив укол, розкаже Олена Абрамович. Це питання завело у глухий кут Національну асамблею Франції. Депутати сперечалися до півночі, доки стомлені не залишили залу ні з чим. Сядьте, будь ласка. На перший погляд йшлося про синоніми – заміну ковід-паспортів на паспорти вакцинації. Та справа, направду, серйозна. З 15 січня влада країни планує не впускати не лише в ресторани, а й у потяги тих, хто ще не щеплений проти коронавірусу. Негативний тест більше не пропуск. Не забуваємо про той факт, що мета цього закону не обмежувати права та свободи французів, а зберегти людське життя, розвантажити наших медиків, захистити лікарні. З негативним тестом, власне, лише до лікарень із середини січня французів і допускатимуть. У літаки, міжміські потяги та автобуси, як і заклади харчування, лише з повною вакцинацією. Винятки – нагальні поїздки, наприклад, на похорон. Така норма не до душі опозиції. Шановні колеги, тільки погляньте, це ж ілюстрація філософського принципу. Хто винен за безробіття? Безробітні. Хто винен у бідності? Бідні люди. Хто винен у хворобі? Хворі. Бо якщо ти не вакцинований, то не маєш жодних прав. До чого ми дійшли? Законопроєкт, який уряд таки налаштований дотиснути, передбачає підвищення штрафів за махінації з довідками про вакцинацію. Якщо скористатися чужим QR-кодом чи дати в користування свій, штраф не 350, а вже 1000 євро. А за підроблення – 75 тисяч євро чи 5 років за ґратами. Ми зробимо все можливе, щоб затримок із запровадженням паспортів вакцинації не було. Міністр зв'язків із парламентом розробляє план. Ми можемо скликати засідання національних зборів і парламенту у вихідні, щоб прискорити процес. Нам потрібно рухатися швидко. Планують у новому законі передбачити амністію для тих, хто купив фальшиві довідки про вакцинацію, а тепер хоче зробити щеплення. А ще змусити колоти бустер уже через 4 місяці, а не 7. І хоч Єврокомісія рекомендувала вважати дійсною вакцинацію ще 9 місяців після другого щеплення, у кожної країни-члена схоже свій підхід до питання. Не квапляться скорочувати термін дії сертифікатів про вакцинацію лише ті держави, для яких важливий туризм, як от Хорватія, Греція чи Кіпр. А за межами ЄС у Японії наблизилися до рішення, яке дозволить забути про повторну вакцинацію. Там розробляють довічну вакцину проти коронавірусу на основі препаратів проти віспи, щоб можна було зробити один укол і нарешті назавжди забути про ковід. Препарат уже успішно випробували на мишах і макаках, а наступного року, 2023-го, розпочнуть клінічні дослідження на добровольцях. На ринок довічна вакцина потрапить не раніше, ніж у 2024 році. Олена Абрамович, Віталій Коваленко. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Тисячі підробок щомісяця на Закарпатті СБУ викрила підпільну друкарню, де виготовляли липові сертифікати про вакцинацію. Окрім того, зловмисники масово штампували і фальшиві негативні ПЛР-тести, а завіряли всю липу підробними печатками, QR-кодами та підписами. Клієнтів ділки шукали через медика-посередника. Всього у схемі були задіяні 4 місцевих. Нині фігурантам повідомили про підозру. Їм загрожує до 5 років ув'язнення.
Потужний вибух гранати у багатоповерхівці. Сталося це в місті Дніпрорудне, що на Запоріжжі. До реанімації доправили чоловіка з тяжкими травмами. Йому відірвало кисть. Попередньо вибух стався, коли постраждалий розбирав вдома запал гранати. В орендованій квартирі поліція знайшла понад 150 набоїв різного калібру, 2 гранати часів Другої світової та гвинтівку. Поліцейським власник арсеналу пояснив, збирав боєприпаси тривалий час, відкопував їх у полі та зберігав вдома. За цим фактом слідчі порушили справу за статтею «Незаконне поводження зі зброєю». Чоловіку загрожує до 7 років ув'язнення. Обережно з граї собак. У Запоріжжі безпритульні пси накинулися на 11-річного хлопчика. У дитини покусане стегно та курс вакцинації від сказу. І це не перший випадок у місті. Комунальники ж кажуть, нічого вдіяти не можуть. Чому? Інна Гогой розбиралася у проблемі. Напад з граї собак на дитину зафіксувала вулична камера. 11-річний Антон повертався додому від бабусі. Оточили його безпритульні пси зненацька, один вкусив за ногу. Хлопчик забіг у під'їзд, це його і врятувало. Їх багато, вони потім ще рвались в під'їзд, і я тільки як встиг. Забіжати в під'їзд. Мати хлопчика каже, у той момент саме розмовляла з сином по телефону і все чула на власні вуха. Батьки одразу відвезли Антона до лікарні. Того дня він був не єдиний пацієнт, якого покусали собаки, стверджує пані Світлана. Сказали, що ми четверті. Сьогодні ми зробили йому третю вакцину бешенства. На нас чекає ще 2. Такі у когось свята, у нас от поїздки по лікарням. У лікарні підтверджують, таких звернень справді чимало. Проводиться антирабічна вакцина, вона проводиться всім пацієнтам за показами. І цих вакцин у нас досить, і вони проводяться у нас в нашій лікарні. Місцеві жителі стверджують, у дворах бігають кілька десятків безпритульних собак. Деякі з них стерилізовані, але пси збираються у зграї на дитячих майданчиках, біля магазинів та смітників. Заходить у магазин чи не заходить? Нельзя. Боїся. В аптеку йшла. 3 навстрічу собаки, 2 собаки ззаді. Як прийти туди? Питанням безпритульних тварин у місті займається комунальне підприємство «Побутовик». Там кажуть, про випадок із хлопчиком знають, але зараз можуть лише стерилізувати та вакцинувати собак. Нам на цей рік виділено 2 мільйони 700 тисяч гривень для проведення операції по безпритульним тваринам. В цю операцію входить стерилізація, чіпірування, також робляться прививки і передержка в течение 24 часов після операції. Спеціалізованого притулку для тварин у місті немає. Тож як жителям захиститися від собак, ми вирішили запитати у спеціалістів. Кінологи кажуть, у жодному разі не слід виказувати перед твариною свого страху. Не можна тікати чи повертатися до пса спиною. Потрібно спиною притулитися до якоїсь будівлі, або дерева, або паркану, або стовпа, так, щоб собака була перед тобою. І нікуди не бігти. Якщо нападу не уникнути, в нагоді можуть стати звичайні речі – сумка, парасолька чи куртка. Ви можете зняти куртку, так, і, в принципі, виставити куртку вперед. Якщо вони будуть нападати, навіть як вже так стало, що десь ззаді, ви зможете і віддати їм, тобто переключити їх сюди. А на Антона чекає ще 2 щеплення проти сказу. Аби в майбутньому захистити сина від 4-лапих нападників, батьки придбали йому перцевий балончик. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал Інтер, Запоріжжя. Не місто, а Ковзанка, до того ж суцільна. Справжнім випробуванням для харків'ян сьогодні видалася дорога на роботу. На авто чи пішки дістатися до місця призначення було складно, а в лікарнях тільки й встигали приймати травмованих перехожих. Чому тротуари забули посипати і до яких погодних викликів готуватися людям, Світлана Шекера розкаже. Ось такі піруети на ковзанах у центрі міста можна було виробляти на вихідних. Та вже сьогодні у харків'ян нова ковзанка. Чи не по всьому місту. Вчора потеплішало, пішов дощ, а вночі знову мороз. Тож уранці у дворах люди ледь човгають по льоду. Машини повільно повзуть вгору крижаними схилами. Ця дівчина впала просто перед нами.
Вот смотрите, рука, вот смотрите, нога. Вот, пожалуйста. Только что упала, вот, вот буквально. Люди жаліються на слизькі тротуари, які подекуди геть нічим не посипані. Ну тільки ж якби чим другим посипали, не піском, а солью. А, бо пісок не допомагає, так? Ну, сказається. У травмопункті черги. За минулу добу до швидкої з травмами звернулися 72 людини. Лікарі кажуть, кількість звернень до травматологів зросла втричі. Травми чаще всього не дуже тяжкі. Це переломи, повреждення зв'язок, конечностей. Ну, є і травми, які требують госпіталізації, лічення стаціонарного, в тому числі оперативного. У цього чоловіка складний перелом. Було написано. Ну, між ларьками, там, ну, вже на базарі. А що, що зламали? Та, говорять, що шийку відрубали. Ого. Ну, страшне діло. Історія в усіх одна, послизнувся. Шов, поскользнувся, упав, класична ситуація, локоть опух. Упав прямо на локоть. Аншлаг здесь, конечно, полный. А работа коммунальных служб крайне неудовлетворительна. Посыпается все крайне похабно. А я возле горосполкома, там теж не посыпано. Упал, сейчас стою в черге на снимок, бо дуже болить рука. Дуже, там нічого не вбирається, нічого не зроблено. Це навіть у центрі міста? Так, це центр міста. Найближчими днями розслабитися харків'янам навряд чи вдасться. Завтра знову дощитиме. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці телеканал «Інтер Харків». Знову в центрі уваги, знову в центрі скандалу. Родина Дональда Трампа опинилася під ударом. 45-го президента разом із дітьми викликають на допити до генпрокурора. Сам політик уже охрестив цей процес полюванням на відео, але в правоохоронців свої аргументи. Про них розкаже Дмитро Онопченко. Колишня перша родина Америки, про яку раніше чи не щодня писала преса, зараз в тіні. Дональд Трамп доволі давно не приходив на телебачення, хіба що телефоном щось коментує, а Дональд молодший, Іванка, Ерік, діти 45-го президента, які за час його перебування при владі стали медійними персонажами, тривалий час взагалі не з'являлись в заголовках. І от саме зараз вони в центрі уваги. Після того, як генпрокурор штату Нью-Йорк Летіція Джеймс викликала їх на допит, щоб дати свідчення у справі щодо ймовірного шахрайства в родинній компанії, якою вони керували, поки батько був президентом. Допитати збираються і самого політика. І все у справі Trump Organization. Головну фірму, яка належить родині, підозрюють у тому, що вона штучно завищувала вартість своїх активів задля отримання кредитів. Фінансового директора компанії, підпис якого стояв на більшості документів, вже звинуватили в ухиленні від сплати податків, причетності до шахрайських схем, підроблені документів. І, як дізнався зі своїх джерел телеканал CNN, слідчі тривалий час вимагали, аби фінансист дав свідчення проти Трампа в обмін на пом'якшення особисто для себе. Компромат на екс-президента той, схоже, так і не дав, але тепер силовики завдають нового удару. До самого Трампа дотягнутися у прокуратури навряд чи вийде. Хоча повістку йому виписали, але адвокати миттєво подали до суду і стверджують, що права колишнього глави держави порушують. І хоча формальної недоторканності в колишніх перших осіб Америки немає, Феміда може піти на зустріч. А от спроба пресувати дітей, особливо його улюбленицю Іванку, є психологічно дуже болісною для Дональда Трампа. Це його слабке місце. І єдине, що в цій ситуації його може порадувати, так це той дивний феномен, що будь-який скандал завжди піднімає рейтинг Трампа. Він зараз називає це розслідування найбільшим полюванням на відьом, ініційованим демократами проти нього та його прихильників. Серед його симпатиків сплеск підтримки. Адже у Штатах, як і в нас, прості люди теж співчувають тим, кого переслідують. Але всі ці бонуси не порівняти із можливими юридичними проблемами, зловтішається преса. Бо силовики тепер максимально жорстко вчепилися в родину Трампа. Зі Сполучених Штатів Дмитро Ановченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Наші в кіно. Світова преса обговорює скандал навколо образу українки в популярному телесеріалі «Емілі в Парижі». Про що гудять соцмережі? Чи відповів Нетфлікс на офіційного листа міністра культури? Дивіться в сюжеті. Серіал «Емілі в Парижі» про пригоди молодої американки у Франції. Один із найпопулярніших на стрімінговій платформі Netflix. Рейтинг на профільному сайті IMDb – 7,4 з 10 можливих зірочок. Стрічку критикували за стереотипне зображення як американців, так і самих французів. До зимових свят творці представили другий сезон. І тут уже обурилися українці. Ви
скажу. В одній із серій нового сезону автори ввели новий епізодичний персонаж – українку з Києва на дивне для нас ім'я Петра. Вульгарна, недалека, злодійкувата, любить усе на халяву і боїться депортації. Вона з'явилася у серіалі лише на 3 хвилини, але цього вистачило для масового обурення. До слова, Петру зіграла справжня українка – актриса Дар'я Панченко, яка живе у Франції і намагається там побудувати кар'єру. Непривабливий образ її героїні обурив соцмережі, а міністр культури Олександр Ткаченко звернувся до Нетфліксу з офіційним листом. В «Емелі в Парижі» маємо карикатурний образ українки, який є неприйнятним, а з іншого боку ще й образливим. Такими бачитимуть українців за кордоном, які крадуть, хочуть отримувати все безкоштовно, боятися депортації, так не має бути. Але кіно є кіно. Обурюватися через неприємного персонажа немає сенсу, вважає кінокритик Андрій Алферов. Ну, по-перше, і такими українців за кордоном бачать в першу чергу, це раз. По-друге, як на мене, тут взагалі воно яйця виєденого не коштує весь цей, так би мовити, скандал, тому що він лише свідчить про одне, що в нас люди позбавлені такої риси, як критичне мислення. Нація в себе пізнає, в нації страшенний комплекс меншовартості. Про скандал із Петрою написали BBC, Guardian, Independent. А в Нетфліксі подякували українському міністрові за фідбек. І дипломатично відповіли – ми вас почули. Надалі пообіцяли бути в тісному контакті, щоб таке не повторилося. Свого часу дискусію довкола образу українок у закордонному кіно спровокував польський телесеріал «Дівчини зі Львова». Це історія про 4 українок, які, втративши роботу у своєму рідному місті, подалися на заробітки у Варшаву. Попри невигадливий сюжет і численні кліше, серіал здобув шалену популярність у Польщі. Його показували у прайм-тайм. На відміну від «Емілі в Парижі», польський серіал про українок викликав симпатію у глядача. Адже багато самих поляків виїхали працювати в Західну Європу і опинилися в цих країнах на місці дівчат зі Львова. Де й роботодавці намагаються ошукати, і поліція ставиться по-бандитському. Серіал мав такий успіх, що його навіть показали в Україні. Ірина Іванова, Юрій Романюк. Подробиці британське бюро телеканалу «Інтер». Усі на тести. Уже від завтра в Україні стартує реєстрація на пробне ЗНО. Як пояснюють у Центрі оцінювання якості освіти, пробне тестування знайомить охочих із самою процедурою та змістом завдань. Зареєструватися можна до 22 січня на сайті регіональних центрів оцінювання якості освіти, але така послуга не безплатна. Прайс за одне тестування – 300 гривень. Старт пробних ЗНО – 19 березня. Найперше перевірятимуть знання з української мови та літератури, а з 26 числа з історії України, математики, біології, географії, фізики, хімії та іноземних мов. Китайська безкоштовно. У Чернівцях уже кілька років поспіль працює незвичний гурток. Там діти можуть вивчати мову Піднебесної і не платити за це нічого. Організував курси колишній військовий перекладач, і для багатьох дітей саме ці уроки стали поштовхом до вибору майбутньої професії. Іван Сірецький розкаже, чому. Учні повторюють цифри китайською. У Чернівцях мову Піднебесної може вивчити будь-хто. Семикласниця Яна вже 6 років відвідує заняття. Я дивилася багато передач по телевізору, і мене зацікавила сама культура Китаю. В першу чергу це я вивчаю для саморозвитку свого. Опанувати надскладну мову дітям допомагає Андріан Гапей. Раніше він був військовим перекладачем, а 10 років тому пішов на пенсію. І аби не сидіти без діла, вирішив безкоштовно навчати дітей. Спочатку дитині подобається, тобто йде вони азарт вчитися, потім з кожним роком все складніше, складніше, перестають ходити, а хто ці трудності проходить, далі вивчають. Найвитриваліші потім і у вищих навчальних закладах продовжують вивчати китайську, і в самій Піднебесній працевлаштовуються. Побудувати кар'єру в Китаї мріє і Яна Сичова. Тому що, по-перше, це одна з найрозвиніших країн світу, і я бачу там багато перспектив для себе, і, можливо, навіть я
буду там проживати. У третьокласниці Насті інша причина відвідувати гурток. Якщо дівчинка вивчатиме мову, тато пообіцяв повезти її до Китаю. Він іноді їде в Китай по своїм справам. І того він може один раз мене взяти. За десяток років гурток відвідувало майже 500 дітей. Андріан Гапей і нам пояснює, як вивчити китайську. Потрібні терпіння і систематичність. Щоб запам'ятати той чи інший іерогліф, його написати доведеться десятки разів. Ну, я б не сказав, що важче. Треба просто займатися. Якщо не відкрив, не повторив, то вона швидко і запам'ятується, і дуже швидко забувається. Якщо ти чорточку неправильно написав, то це вже інший іерогліф. І в цьому проявляється важкість. Бо в китайській мові використовують близько 100 000 ієрогліфів. Для базового рівня достатньо вивчити лише декілька тисяч. Є таблиця ключів. За допомогою яких можна побувати в будь-який роль і його зрозуміти. Дітям я розказую, що ця таблиця ключів як конструктор Лего. Тобто з кусочків ми зможемо зібрати будь-який роль. І так, зі шматочків збирати іерогліфи вчаться нині 30 дітей, а ще китайську можна вивчити онлайн. Усі уроки розміщені на окремому інтернет-порталі. Іван Сірецький, Ігор Ріга, подробиці телеканалу Інтер, Чернівці. Коловік не перешкода, а навпаки здобуток. І це чудово доводять жінки із Дніпра, бо вони у доволі поважному віці створили танцювальний колектив і тепер запалюють сцену. Єдина біда – для парних танців не вистачає чоловіків. Про внутрішню мотивацію розкажуть мої колеги. Вони поспілкувалися з жінками, які кожен свій день наповнюють рухами та музикою. Нинчі бабушки на джипах, в сумочках айпади. З посмішкою на вустах вони запалюють танцпол. Їхня родзинка – вік. Наймолодшій учасниці колективу «Веселка» – 65, найстарший – 84. Це пані Галина. І танці для неї – все. Уміє і сучасний танок, і танго, і вальс. В такому віці, якщо б я ще нічим-то не займалася, я б вже панікла, була б в якійсь депресії. Ви розумієте, віці-то який. Поэтому очень много дают танцы. И всем рекомендую танцевать. Жити і радіти танок допомагає й іншим учасницям колективу. Нині в ньому 17 танцівниць. Саме в колективі Марія отримала шанс на друге життя. Жінка каже, після перенесеного інсульту лікарі їй навіть шансів ходити не давали. Хто б повірив, що я можу щось? Ніхто ж не повірив би. Тому що я дійсно, я ж внук за руки водив на масаж, в поліклініку водив. Ми вместе починали робити зарядку, не могла зарядку робити. Ми по 5 разів віджимались, приседали по 5 разів. А зараз... Извините, руки вот туда заворачиваю. Я уже могу это делать. Это вот благодаря тому, что Люля вот здесь с нами занимается, девчонки рядом. А об'єднала всіх Льоля. Так лагідно дівчата називають свою керівницю Олену Фоменко. Вона ж і хореограф. Кожен виступ дівчат – це її заслуга. Сложные комбинации я стараюсь не делать, учитывая возможности наших девочек. Я как бы подбираю движения, долго над ними думаю, чтобы они могли сделать вот, вот таким образом. У своєму доробку колектив має 14 виступів. Утім, жінки зізнаються, для повної гармонії в колективі їм не вистачає чоловіків. Дорогі мужчини, ми вас дуже любимо, нам вас так не вистачає. Приходіть, ми будемо танцювати в парі, танцювати парні танці. Так у нас в основному групові танці жінські, а нам вальс би красиво станцювати. А ще мрія танцівниць – хореографічна зала. Коли дозволяла погода, репетирували на вулиці. А з холодами їх погодилися пустити лише до будинку мистецтв. В будинку мистецтва свої творчі здібності він має, ну, мають проявити усі люди, які хочуть щось зробити. Коли ми їх запрошуємо на наші свята, іде молодь, і коли вони танцюють свої танці, так, да, можливо, це не як в хореографічному, академічному колективі все синхронно, але це настільки класно від душі, драйвово. Ці костюми, ці посмішки, ну, вони дуже надихають. Та мрії в танцівниць поважного віку набагато амбітніші. Вони хочуть гастролювати по області та й всій країні і надихати своїм прикладом усіх навколо. Анна Каменєва, Олена Менделюк, Ігор Лесковець. Подробиці телеканал Інтер, Дніпро.
Нечувана посуха вивела на протест бджолярів у Чилі. Аномально тепло в країні вже 12 років, і через це гинуть рослини. А як наслідок і бджоли. Люди вимагають від влади допомоги або субсидії, або підвищення цін на мед. Мітингарі принесли до президентського палацу в Сантьяго 6 десятків вуликів. Кумахи одразу розлетілися центром міста. Перепало поліцейським, яким наказали прибрати протестну міні-пасіку. Сімох довелося ушпиталити. До нового року ажіотаж, а після – непотріб. Це, на жаль, про новорічних красунь. Бо в переддень свята за них готові віддати сотні гривень, а 1 січня вони нікому не потрібні. І це наочно доводять підприємці, які покинули дерева просто неба. У Дніпрі таких горе-продавців штрафують, а чиновники нагадують, що викидати ялинки не треба, їх можна здати на утилізацію. Мої колеги продовжать. Це одна з вулиць Одеси. Покинуті сосни та ялинки лежать просто вздовж тротуару. Сотні дерев, які підприємці не встигли продати до Нового року, а вже 1 січня вони виявилися нікому не потрібні. Така сама ситуація мали не в кожному місті. У Дніпрі ще 31 грудня підприємці правили за новорічні дерева від 300 до 1000 гривень. Та вже сьогодні вони лежать на узбіччі, наче не потріб. Містяни цим обурені, кажуть, краще б у новорічний вечір підприємці віддали святкові дерева задарма або хоча б за півціни. Ну, продали б по 50, по 100 гривень, хоча б. Вони тримали ці ціни до упору. Жалко, звісно, ёлочки не принесли радість людям, не принесли. Не принесуть вони радості і продавцям, бо ті, хто залишив новорічні дерева просто неба, за це відповідатимуть, запевняють комунальники. Хоча зізнаються, у Дніпрі таких недобросовісних підприємців цього року не так багато. Всього по місту було понад 1,5 сотні точок продажу новорічних дерев, неприбраними залишилися одиниці. По условиям договора с коммунальным предприятием «Днепровские активы» предприниматель должен был это все убрать. Сегодня 4 число, он должен был это сделать все 1 января. Сегодня уже 4, он этого не сделал. Поэтому будет уже привлечен к административной ответственности. Размер штрафа там от 340 гривен до 1340 гривен. А вже з 15 січня у місті відкриють пункти прийому новорічних дерев для городян. Аби у дворах будинків не було ялинкових смітників, людям пропонують принести їх на утилізацію. Комунальники перероблять дерева на пелети для опалення. Олена Мотилюк, Роман Івашинов, подробиці телеканал «Інтер», Дніпро. Про те, що від непотрібних ялинок може бути користь, нагадують і у столиці. Пункти прийому зелених вже почали працювати, і звозити дерева можна до кінця місяця. Валерія Коломієць розкаже, як ялинки використовують після переробки. Ось таке воно – кладовище новорічних ялинок. Ще тиждень тому за цю новорічну красу правили кілька сотень гривень, а вже сьогодні вона нікому не потрібна й задарма. Великі купи з нерозпроданих ялинок лишились осторонь свята цьогоріч. Тож усі ці ялинки з місцевих ринків збирають та доправляють до спеціальних пунктів, як оцей. Від сьогодні такі пункти, а їх більше ніж 10, запрацювали в усіх районах столиці. Приймають тут дерева з 7 ранку до 9 вечора. І так аж до січня, кажуть працівники. Ялинки подрібнюють на тріску, що потім використають як добриво для інших вічнозелених. Деревина захистить від перемерзання взимку і допоможе зберегти водний баланс улітку. Воно передроблюється і вивозиться в насадження, де посаджені саме хвойні насадження. Ми їх засипаємо в пристоборові лунки, і вони там служать для компосту і для збереження вологи. У пункті поки що ялинки, які не продали до свята. Люди своїх новорічних красунь їх ще не несуть. Та більшість киян навіть і не чули про існування таких переробних центрів. На жаль, у нас так обставини вийшли, що нам її треба було швидко прибрати. Тому ми її винесли, поставили. Може, комусь потрібно. Є люди, в яких нема можливості відсвяткувати, тому ялинка стоїть біля смітника. Я вважаю, що це взагалі дуже неправильно, тому що всі ялинки, які привозять до Києва, їх просто навіть не розкупали. Лет 7-10 традиційна іскусственна ялинка. Це, во-первых, удобно, ти її не покупаєш, вона у тебе завжди рядом, а во-вторых, да, жалко природу. Комунальники закликають людей не викидати ялинки на смітники і приносити їх до пунктів. Користь від цього всім. Подвір'я чисті, дерева здорові. Валерія Коломієць, Василь Синіцин, подробиці телеканал «Інтер».
Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті подробності.ua, а в прямому ефірі побачимося завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.